Сьогодні в програмі масований обстріл позицій сил АТО в Зайцевому, тилове забезпечення навчань «Весняний грім 2016, курси з підготовки водолазів у Одеській морській академії. Минулої доби кількість обстрілів незаконними збройними формуваннями по силам АТО зросла до 77 разів. Зосередивши вогонь мінометів та артилерії у бік українських захисників, ворог наніс 30 потужних ударів, зухвало використовуючи заборонене мінськими домовленостями важке озброєння калібрів від 82 до 152 міліметрів. На Донецькому напрямку бойовики неодноразово обстрілювали сили АТО в районах Зайцевого, Майорська та шахти Бутівка. Епіцентром бойових дій за вказаний період залишається Авдіївка. Тут, по позиціям наших бійців, противник бив 16 разів, використовуючи одночасно ствольну артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Важке озброєння бандитські групування застосовують і відносно місцевих мешканців в так званій промисловій зоні. Бойовики мають на меті таким чином послабити позиції наших військ і посіяти паніку серед людей, звинувачуючи нашу сторону в нехтуванні мирних домовленостей. На Маріупольському напрямку активність ворога теж була високою. В бік українських позицій поблизу Водяного, Талаківки, Новотроїцького, Широкіного, Мар'їнки та Гнутиво найманці теж активно використовували заборонену зброю. Не менше сотні снарядів та мін різного калібру випустили бойовики незаконних збройних формувань по позиціях сил АТО у населеному пункті Зайцеве. Внаслідок масового обстрілу із застосуванням артилерійських систем калібру 152 та 122 мм і мінометів калібру 120 і 82 мм одну будівлю зруйновано вщент, а ще й декілька зазнали значних пошкоджень. Наш будинок прилетіло 120 мін, поважно загинув. Який то час було? Десь перед шостою, декілька хвилин. П'ять з чим-то, ну, ближче до шостої. Там вже години ніхто не дивився. Зараз ми почали в другій половині шостої години ранку. Обстріл. І буквально хвилини 3-5 після початку обстрілу міна попала в будинок. Доказом того, що бойовики застосували озброєння великого калібру, є численні свіжі воронки на приватних садибах місцевих мешканців глибиною від 1 до 1,5 метри, діаметром від 2 до 4 метрів. Це Пугаша, 122-й вистріл, який був поставлений на проникаючий взрив для бліндажей, для укриття. Вони використовують це вже в течение місяця проти Зайцева. У них все стоять колпачки і працюють іменно на пораження місцевого населення і воєнних. Докази застосування бойовиками озброєння забороненого калібру буде передано представникам моніторингової місії ОБСЄ. Ірина Монастирська, Юрій Стоянський, Євген Роженюк, час ЧЕ. До бійців у зону АТО часто навідуються музиканти з концертами. Просто мені так хочеться бути там, де ми, так хочеться жити у тебе в полоні і бачити, що чекають від мене сни в твоїй долі. Марія Мартинова, Юрій Стоянський, Євген Роженюк, час ЧЕ. В Збройних силах України тривають стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім 2016. В них беруть участь військовослужбовці різних підрозділів вітчизняної армії. Вояки служби забезпечення прикривають тил навчань. Одна з таких – 124-й об'єднаний центр забезпечення. За командою терміново висунулась на військовий полігон, що на Львівщині. Особовий склад розгорнув наметове містечко, облаштував місця для роботи та організував охорону та оборону об'єктів польового табору. Тиловики не гають часу, все роблять швидко та організовано. Контролюють якість продуктів, паливно-мастильних матеріалів, налаштовують обладнання. Наша лабораторія відбирає з техніки або з паливозаправників, або зі складу, якщо такі є. Ну, є польові склади для зберігання пального. Ми відбираємо там проби, привозимо на місце дислокації лабораторії і тут проводимо вже випробування. Можна
місці і там робити. Ми на колесах, це нас не стримує. Ми можемо в будь-який час виїхати, стати там, де нам вкажуть, і робити випробування. Тиловики виконують усі завдання по забезпеченню життєдіяльності та бойової підготовки підрозділів, які беруть участь у навчаннях. Також вояки допомагають відновлювати техніку, котра зазнала ушкоджень в зоні проведення АТО. В рамках проведення тактико-спеціальних занять наш відділ ремонту вибув на навчання на полігон для надання практичної допомоги підрозділам, які прибули із зони антитерористичної операції, для відновлення автопалива, маслозаправників та іншої техніки, яка стосується, що стосується служби пального. Є серед військових центру забезпечення і ті, хто дбав про побут бойових товаришів у зоні АТО. Сергій Небор згадує, з яким задоволенням і радістю приходили його побратими до польової бані. З бажанням побистріше вже піти під гарячу воду, пропаритись, як це в місті, можливо, в саунах, так тут можна і в польових умовах, тобто так же само, пропаритись, помитися гарячою водою. Воїни об'єднаного центру забезпечення виконуватимуть завдання у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки 2 тижні. Польові навчання переконують військовослужбовців, що тил у них міцний. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, час ЧЕ. З минулого року на факультеті військово-морських сил при Національному університеті Одеська морська академія працюють курси з підготовки водолазів. Навчання майбутніх підводних фахівців довірили досвідченим викладачам та військовим водолазам, які мають за плечима тисячі занурень. Зараз тут проходять тренування слухачів вже 3-го набору. Цього тижня хлопці покінчили з теорією та перейшли до практики. Для більшості з них знайомство з аквалангом та іншими водолазними спорядженнями лише починається. Проте, засвоївши відповідні знання, вони впевнено беруться до справи. Пускаємо воду, смотрим на всі соєднання різьблені. Редуктор, клапан вдоха, клапан выдоха, регулятор той ступени. Опускаем его вниз, чтобы воздух не травил. Все, таким образом мы проверили аппарат на герметичность. Аппарат не травит, после этого делаем доклад командиру спутника, что аппарат к работе готов. За 3 місяці навчання військовослужбовці повинні здобути належну фізичну форму та відповідні психологічні якості. Програма підготовки передбачає також проведення всіх типів підводних робіт. Для отримання кваліфікації водолаз потрібно відпрацювати не менше 20 годин під водою. Я вважаю, що цей курс буде набагато краще, ніж попередній. Процес навчання нелегкий, насичений, вимагає постійної концентрації сил і уваги. Проте ті, хто вже справились чи не з половиною випробувань, вважають, що зробили правильний вибір. Курс доволі таки добрий і багато нам дають наші командири знань. Мені подобається ця професія. Рівень підготовки водолазів для вітчизняних ВМС повністю відповідає вимогам до натівських фахівців. Адже за необхідності українські спеціалісти повинні забезпечити якісну взаємодію з водолазами військових флотів провідних армій світу. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бризля», часу ЧЕ. На Харківщині розпочалось звільнення в запас військовослужбовців 4-ї хвилі мобілізації. Перші бійці зонального відділу військової служби правопорядку, які слідкували за дотриманням армійської дисципліни в кількох областях України, в тому числі і в зоні проведення АТО, вирушили додому. Завдання особовий склад виконав достойно, гідно представив Харківський зональний відділ і військову службу правопорядку на теренах всієї нашої держави. За що хотілося б подякувати військовослужбовцям, які більше року наполегливо, старанно працювали, служили і честю віддали свій обов'язок державі. Армійські будні напружені, проте майже 30% військовослужбовців цього підрозділу вирішили залишитися у Збройних силах та підписати контракт. Була ротація в зону АТО 3,5 місяця, сектор С. То есть это Краматорск, Славянск, Артемовск, Дзержинск, патрули, выезды. Приехал осенью. Ну и, в принципе, продолжаю сейчас службу здесь и подписываю контракт. На сьогодні в Україні вже звільнено в запас понад 6 тисяч військовослужбовців 4-ї хвилі мобілізації. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, час ЧЕ.